представники геології, вони взагалі вони б'ють тривогу, що не лише ця вода, вже забруднення пестицидами пішло на глибину, зразу рахували, що до 400 метрів, а тепер вони показали, що вже відстежують на глибині 700 метрів. Тобто води на глибині 700 метрів і такі відомі курорти, не хочу називати, щоб не було антирекламою, курорти і мінеральні води, дуже відомі в Україні, вони вже мають забруднення. Вони вже мають забруднення пестицидами. Проблема велика. Це проблема державної ваги.